Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Планове січневе засідання вченої ради Сумдепу імені Макаренка відбулося у понеділок 28 січня. На його початку ректор педагогічного університету професор Юрій Ряной вручив викладачам різних кафедр документи про здобуття наукових звань і вчених ступенів. Атестати доцента отримали кандидат економічних наук Віталій Омельяненко з кафедри бізнес-економіки та адміністрування фізико-математичного факультету і вчений секретар СумДПУ, кандидат біологічних наук Ольга Скіба з кафедри медико-біологічних основ фізичної культури Інституту фізичної культури. Дипломи кандидатів наук ректор вручив старшому викладачу кафедри хорового диригування, вокалу та методики музичного навчання Олексію Корякіну і його колезі з Навчально-наукового інституту культури та мистецтв, викладачу кафедри хореографії та музично-інструментального виконавства Ірині Ткаченко. По першому питанню порядку денного про стан фінансового забезпечення університету і ухвалення річного фінансового звіту та фінансового плану на поточний рік доповідали головний бухгалтер Андрій Король і начальник планово-фінансового відділу Роман Герасименко. Звітували про використання коштів, як виділених Міністерством освіти і науки України, так і власних надходжень. Відзначили позитивну тенденцію зростання заробітної плати, стипендій, а також зменшення питомої ваги цих показників у річному кошторисі. Звернули увагу членів вченої ради на довгоочікувану появу капітальних видатків, зростання фінансування за програмою досліджень наукових та науково-технічних розробок. Наголосили на появі вперше за багато років бюджету розвитку педагогічного університету, а це майже 8,5 мільйонів гривень. Завданнями на рік поточний визначені збільшення контингенту студентів, що дасть можливість збільшити бюджет розвитку і збільшити видатки на поточний ремонт і придбання основних засобів. Підсумовуючи науково-дослідну діяльність викладачів університету за 2018 рік, проректор з науково-педагогічної роботи, доктор біологічних наук професор Віталій Шийко, відзначив захист 15 кандидатських дисертацій, видання 48 монографій, одного підручника, майже 80 навчальних посібників, ледь не 1300 статей у наукових журналах і збірниках, з них майже 450 у фахових і наукових, понад 130 у зарубіжних виданнях. Організовано і проведено 82 наукових заходи, з них 28 міжнародних та 26 всеукраїнських. Наукових послуг у 2018 році, за словами Віталія Ілліча, надано на майже 40 тисяч гривень. Вчений секретар СумДПУ імені Макаренка, кандидат біологічних наук, новоспечений доцент Ольга Скіба доповіла про хід та якість виконання рішень вченої ради у 2018 році. Відповідальний секретар приймальної комісії, кандидат фізико-математичних наук Юрій Хворостіна, виніс на затвердження вченою радою правила прийому до університету у 2019 році. Вони, до речі, вже розміщені у відповідному розділі на офіційному сайті СумДПУ імені Макаренка. Розглянувши кілька інших питань порядку денного, у тому числі в Різному, вчена рада педагогічного університету завершила своє січневе засідання. Наступне відбудеться останнього лютневого понеділка. Перший логопедичний фестиваль «Логофест-2019», організований спільними зусиллями фахівців Управління освіти і науки Сумської міської ради і профільної кафедри СумДПУ імені Макаренка, зібрав в педагогічному університеті понад 180 практичних логопедів і психологів. Одразу після реєстрації учасники фестивалю мали можливість ознайомитися з літературою для логопедів, зібраною фахівцями кафедри логопедії педагогічного університету, а також виробами практичних логопедів, які не один рік займаються корекційною педагогікою у дитячих садках і загальноосвітніх школах Сумщини. Ці унікальні інноваційні напрацювання стали підсумком плідної довготривалої роботи з малюками і молодшими школярами. Важливість проблеми яскраво засвідчує кількість учасників першого у історії області логопедичного фестивалю, яких ледь вмістила одна з найбільших лекційних аудиторій кузні педагогічних кадрів Сумщини. Наступного року, до речі, відбудеться 10-й випуск логопедів профільною кафедрою Навчально-наукового інституту фізичної культури, який не раз ставав базою для проведення Всеукраїнської студентської олімпіади з корекційної педагогіки.
Я зразу хочу вам сказати, що ідея ця виникла у нашій Ларисі Львівні. Це наш, я знаю, тут є гості з других міст у нас, з медичних закладів. Лариса Львівна – це керівник методичного об'єднання наших вчителів логопедів міста. Вона кандидат наук педагогічних, вона викладач Сумського державного педагогічного університету, але працює і логопедом в нашому закладі, і є нашим керівником. Відвідуючи дошкільні заклади, спілкуючись з вами, кожного разу ви чимось поражаєте, чимось дивуєте. Да? Кожен з вас знаходить, навіть тут, там вже, вроді ми знаємо добре цю методику, знаємо цю інновацію. А кожен логопед бере і для себе її, для вивчення якогось звуку, подолання якоїсь вади використовує. А скільки цікаво ви показуєте при зустрічах використання зараз ІТК, скільки цікаво знаходити в інтернеті. Кількість дітей, які мають вади мовлення, не зменшується, а збільшується, що дуже прикро. Зараз мені розказують і говорять про те, що діти, які приходять в перший клас, у них 80%, 90% каша в роті. Тому там дуже багато роботи. І виходячи з цього, була пропозиція провести цей логофест, поділитися якимись наробками, напрацюваннями і так далі. Зрозуміло, що ті люди, які будуть виступати, ті спеціалісти, які будуть виступати, їх близько 15 осіб, вони все показати не можуть. І було запропоновано у нас на кафедрі, крім того, що тут будуть виступати, далі, щоб хто хоче розвиватися далі і отримати якісь інноваційні технології, то ми проводимо ще семінари. Обмін думками, оригінальними програмами, багатющим практичним досвідом роботи, виступи презентації, виступи ознайомлення, виступи майстер-класи. Майже 200 логопедів і психологів присвятили понад 5 годин роботи підвищенню своєї професійної кваліфікації. У виступах учасників фестивалю йшлося, зокрема, про корекцію вимови у дітей дошкільного віку, розвиток мовлення та корекцію порушень звуковимови засобами логоритміки, використання ігор з прищіпками в корекційно-розвивальній роботі з дошкільнятами, практичні поради, як розговорити мовчуна. Досвідчені логопеди і психологи давали колегам поради щодо корекції порушень мовленнєвого розвитку дітей дошкільного віку засобами пісочної анімації, інноваційних підходів у логоритмічній роботі учителя-логопеда та музичного керівника. Знайомили з технологією наочного моделювання в роботі з дітьми із загальним недорозвиненням мовлення. Давали практичні поради щодо використання технологій невротичного та логопедичного масажу в практиці роботи з корекції звуковимови. І навіть торкнулися такої цікавої теми, як гастрономічна логопедія. Заповнена не одна сторінка конспекту, занотована не одна методика, сфотографована не одна порівняльна таблиця, не один набір допоміжних засобів, і все це разом дасть відповідний ефект у покращенні практичної роботи. Не варто наголошувати на тому, що геть усі учасники першого логопедичного форуму щиро дякували логопедам Сумського педагогічного за науку і практичні поради, будучи впевненими у тому, що цей дебютний захід неодмінно стане традиційним. Практично-експериментальна частина обласного етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії відбулася цими днями на базі кафедри хімії та методики навчання хімії педагогічного університету. Учні 9-11 класів загальноосвітніх шкіл, переможці міських та районних олімпіад з хімії, виконуючи експериментальні завдання, що підготували викладачі кафедри, демонстрували теоретичну підготовку і практичні навички у проведенні лабораторного експерименту. Учасники обласного етапу олімпіади з хімії виконали дослідження з якісного і кількісного аналізу щодо вмісту солей кальцію і магнію у водних розчинах, встановлення якісного і кількісного складу органічних сполук, одержання сольових кристалогідратів. Кращі з юних хіміків незабаром представлять Сумщину у фінальній частині Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії. Завершить нашу сьогоднішню програму інформація про успіхи представників Сумського педагогічного на спортивних аренах.
Командний чемпіонат України з легкої атлетики став головною спортивною подією в обласному центрі останнього січневого тижня і першим офіційним етапом відбору кандидатів до складу національної збірної на зимовий чемпіонат Європи у шотландському Глазго. Відзначилися на ньому кілька випускників і студентів СумДПУ імені Макаренка. Враховуючи досвід відкритого чемпіонату Сумщини, де перемогу у бігові на 400 метрів, нагадаю, святкував чинний чемпіон і рекордсмен України як на змаганнях просто неба, так і під дахом, випускник Інституту фізкультури Віталій Бутрим, його конкуренти у цьому виді програми – волинянин Данило Даниленко і донеччанин Олексій Позняков – вирішили ускладнити життя лідеру національної збірної, швидше за нього подолавши перше 200-метрове коло і зайнявши більш вигідну позицію перед виходом на коротку фінішну пряму. Втім, Бутрима це не налякало, і потужним фінішним прискоренням він, образно кажучи, задушив обох відчайдухів, вигравши фінал з результатом 47,62. У Познякова особистий рекорд 47,66, Даниленко – третій 47,84. Бутрин, до речі, наступного дня виграв і 200-метрівку 21,64. Лише у заключній четвертій спробі випускник Інституту фізкультури педуніверситету Ігор Мусієнко результатом 18 метрів 64 сантиметри спромігся випередити свого головного конкурента серед штовхальників ядра Миколу Багача з Київщини. У останнього кращий результат у кар'єрі на змаганнях під дахом – 18.44, а замкнув трійку кращих у цьому виді програми львів'янин Степан Дем'янчук, теж з особистим зимовим рекордом 17 метрів 44 сантиметри. Перші метри дистанції спортивної ходьби 5 тисяч метрів серед чоловіків засвідчили готовність студента Інституту фізкультури педуніверситету Олега Свистуна не лише показати свій кращий результат у кар'єрі, а й боротися за перемогу. Два перших кілометри дистанції він подолав з аптечною точністю по 3 хвилини 51,8 секунди. До позначки 3 кілометри він не поступався лідерством студенту СумДУ Едуарду Забуженку з Київщини, а от на початку 4-ї тисячі метрів змушений був відстати, бо швидкість, запропонована його суперником, виявилася сумчану не по зубах. Тим не менш, на фініші переможця і його головного переслідувача розділили дві з невеличким гаком секунди, а результат Свистуна – 19.37.62 – рівно на хвилину кращий за його переможний результат на відкритому чемпіонаті Сумщини і майже на 20 секунд перевищує його попереднє особисте досягнення. У жінок на цій же дистанції зі старту і до фінішу щільно трималося тріо лідерів – сумчанки Маріанна Гончарова, Юлія Балим і Олександра Оляновська з Київщини. Кілька разів лідери змінювалися, і інтрига стосовно того, а хто ж виграє цей вид програми командного чемпіонату України, зберігалася до останніх 500 метрів. Саме після цієї позначки на потужне прискорення випускниці Інституту фізкультури Маріани Гончарової не відповіли ані Балим, ані Оляновська. Результат переможниці – 24.14.03, Балим з особистим рекордом друга – 24.20.69, Оляновська програла їй понад 5 секунд. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!